Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть в нас на Україні, здоровенькі були. Доброго дня, дітки! До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Оленка. Вона на канікулах була у бабусі в селі. Там було дуже багато тварин. Вона їх добре запам'ятала, і ми з вами їх добре знаємо. А ще були пташки, але вона не може згадати, як вони називаються. Дітки, а ви знаєте птахів, які живуть в селі? Ні? Тоді я вам разом з Оленкою зараз розкажу. Подивіться, як багато тварин та пташок живуть в селі. А скажіть, будь ласка, як називаються тварини, які живуть в селі? Вірно, свійські або домашні. А як ви гадаєте, як називаються пташки? Так, також домашні або свійські. Давайте розглянемо птахів. Послухайте загадки. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Кукаріку. Хто це, дітки? Вірно, це півник. Дітки, а ви знаєте, що півник живе не один в селі, у нього є своя родина. Це мама курка і їхнє маленьке дитинча – це курча. І так, як півникова родина називається? Тато півник, мама курка і дитинча курча. Дітки, а хто ще живе у бабусі в селі? Давайте послухаємо ще одну загадку. І шипить він, і гегоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і немовби промовляє. Я вкушу, то буде знак, я сердитий птах. Хто, дітки? Гусак, вірно. Дітки, у гусака також є своя родина в селі. Мама гуска і їхнє дитинча гусеня. Давайте повторимо з вами ще раз. Тато гусак, мама гуска і дитинча гусеня. Молодці! Діти, послухайте ще одну загадку. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться хто, дітки? Вірно, діти, індик. Діти, в індика також є своя родина. Мама індичка і їхнє дитинча індиченя. Давайте повторимо ще раз. Тато індик, мама індичка, маленьке дитинча індиченя. Дітки, ось ми і згадали, і вивчили свійських птахів, і дуже допомогли Оленці. Оленка нам каже дякую. Дітки, а я вам пропоную розглянути будову птаха свійського. У нього є тулуб, є шия, є голова, є лапи, є дзьобик, і є хвостик, і є два крила, а тіло вкрите пір'ям та пухом. Дітки, а зараз пограємо в гру «Дика чи свійська тваринка». Діти, кінь – це дика чи свійська тваринка? Вірно, діти, свійська, тобто домашня. А ведмедик – це дика чи свійська тваринка? Вірно, дика. А вовчик – це дика чи свійська тваринка?
Вірно, дика. А корівка – це дика чи свійська тваринка? Вірно, свійська. А коза – це дика чи свійська тваринка? Вірно, свійська. А лисичка – це дика чи свійська тваринка? Вірно, діти, дика. Які ви молодці. Дітки, а хто до нас сьогодні приходив в гості? А з якими свійськими птахами ми сьогодні познайомилися? А де живуть свійські птахи та тварини? До побачення!